Forțele ruse și intensifică atacurile asupra regiunii Sumy. Trei localități de aici au fost vizate de bombardamente. Oficialii regionali au înregistrat 34 de explozii. Totodată, agresorul a lansat peste 700 de obuze în direcția Kupiansk-Liman într-o singură zi. Prin urmare, ucrainenii se așteaptă ca Rusia să lanseze un număr record de atacuri cu drone în această toamnă. Bombardamentele de duminică asupra Hersonului s-au soldat cu 2 morți și 12 răniți, printre care și un bebeluș de doar 9 luni. Cel puțin 12 oameni au fost răniți, printre care o femeie de 27 de ani și un copil de 9 luni, într-un atac rusesc asupra regiunii Herson din sudul Ucrainei, a declarat duminică guvernatorul regional. Un medic de 33 de ani de la Crucea Roșie a fost de asemenea rănit. Mai multe case și conducte de gaz au fost avariate în timpul bombardamentelor. Timp de o zi, forțele ruse au efectuat 59 de atacuri asupra Hersonului, a precizat administrația locală pe Telegram, inclusiv 19 cazuri de bombardamente asupra centrului administrativ al regiunii. Прильот був в квартиру, там де дитина 8 місяців. Всі живі, ну, є ожоги, осколки і ось другий етаж зараз зашивають ногу в лікарні. Жильцями все повбирали, вийшли. Зараз вони, ребята, приїхали, дай Бог, щось допоможуть, хоч от зашиваємо. Другим часом ночі йдеться. До трьох, наверно, десь ще погримів отак. Ні окна дрів біжали, а дом підпригнув. Як можна я вже на 10-му етажі, як бахнула, думала, що зараз і привали. Я схватилась, мене отак тіліпало, давай скоріше. Серце болить, пить лікарство і сиділа до утра. Не могла й лягти. Прильоти, гради російські, ці гади, пустили на нас. І бачите, пошкодили як і забори, і домівку нашу, та саме кришу, і вікна, все. Це не перший раз сюди прильоти було. Тижнів три назад прильоти були і згоріла наша тут балка з цієї сторони. Горіли, люди погоріли. А цей раз і згорів дім, трішки далі там живуть люди. Ну, правда, всі вцілілі. Ми тікали на Таврічевський, тому що тут невозможно було. Оця ГРП, оце тут так шуміло, визивали і газову службу, вигнали машину і все. І просто їхали, навіть не задумались, вже стали возле під'їзду, тільки тоді прийшли в себе і сиділи ще півчаса в машині. Și în Donețk se dau lupte grele, acolo unde un om a murit și alți 4 au fost răniți. Rușii au lansat atacuri asupra regiunii, lovind zone rezidențiale. Spasul, buclu. Ia domnul bun. Jonathan, ia tu. Por, știți ce i-a avut și-l? Izvinite, cu toalet pășu. Ușor, dașor. Adică, loc. Minut 15, toate tu uși. Ete, prășilor, vede, ce ia, pe-ți zavalul. Жена кричит, Рудик, Рудик, Рудик. Говорю, что такое? Я тоже говорю, помогай мне вытащи отсюда. Как помогай? Я тоже говорю, под завал. Ну, кое-как. Вот, нога болит, мучает меня. И позвонил дочку, зяду, прошли. Кое-как помогаю. От де будемо жити тепер? На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андіївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив понад 20 невдалих атак в районах Авдіївки, Первомайського, Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили близько 10 атак ворога в районах населених пунктів Водяне та Золота Нива Донецької області. În timpul verii, armata ucraineană a eliberat de ruși cel puțin 125 de kilometri pătrați de teritoriu în partea de est a țării, potrivit Ministerului Britanic al Apărării.